Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. У Київському міжнародному виставковому конгрес-центрі «Український дім» з великим успіхом пройшла творча презентація Сумської області «Мистецькі жнива». Експозиція зразків декоративно-ужиткового мистецтва, майстер-класи народних ремесел і масштабний концерт від кращих творчих колективів області зібрали багато відвідувачів, найвищих оцінок і овацій. Все це приурочили до 27-ї річниці Незалежності. У столиці України, місті Києві, мистецькі жнива. Всеукраїнський творчий проєкт, присвячений 27-й річниці Незалежності України. В Українському домі, в самому серці столиці, Сумщина, перша з областей держави, представляє свою масштабну творчу експозицію і великий святковий концерт. В Українському домі одночасно творчо звітують три області – Сумська, Чернігівська і Полтавська. Доземний уклін, що ви сьогодні помічаєте, оте справжнє – нашу національну культуру. Без чого немає українського народу, без чого немає української нації. Дякуємо, що ви сьогодні сприяли тому, аби справжні здобутки нематеріальної культурної спадщини, пісенної, прибули сьогодні до столиці України. Експозиція Сумщини наймасштабніша, є чим пишатись. Ми якісно вирізняємося поміж інших в Україні. А відтак ми можемо казати, що Сумщина є оригінальною, є гарною і дуже чудовою складовою нашої держави України. Насправді, головна мета – показати, що Україна різнобарна, але вона єдина. І саме в цьому ми показуємо, як і єдність, і в тому числі разом із тим є і відмінності. І те, що у нас є королівські рушники, якими пишається весь світ, власне, вони занесені до ЮНЕСКО, це показує про те, що на Сумщині напрочуд талановиті люди, вони були і є, і я сподіваюся, що і будуть. Українці – це незламна нація, сила якої в талантах. Сумщина вразила столицю унікальною автентичністю і творчою багатогранністю. Важливо нам сьогодні бути тут першими. Я сподіваюся, що ми покажемо такий от майстер-клас з організації виставки, з концерту іншим областям, тому що нам є чим пишатись. Унікальні роботи, дійсно унікальні люди. Сьогодні все, що є найкраще, все культурне надбання нашої області. Сьогодні Київ може побачити тут і на виставці, і на концерті. Я сподіваюся, що наші земляки, які мешкають в Києві, сьогодні будуть тут разом з нами. І будуть разом з нами радіти нашим успіхам. Буквально біля кожної мистецької локації, яку представляють сумські майстри, від ранку десятки глядачів. За кожною експозицією велика праця зі збереження і відтворення культурної спадщини, говорить начальник обласного управління культури і туризму Олена Мельник. Ми готувалися до участі в презентації культурних надбань нашого краю на протязі двох останніх місяців. Сьогодні більше 300 учасників ми вивезли до столиці. Це питання і транспорту, і харчування, і інші питання, і костюми. Але жоден керівник міста і району не відмовив нам в тих проханнях, з якими ми до них зверталися. І тому я хочу подякувати сьогодні усім керівникам Сумщини, голів районних адміністрацій, рад, відділи культури, без яких би просто було неможливе участь в цьому проєкті. Сумська область, ви погляньте, як це гарно, як це красиво, глибоко історично, змістовно. Ви гляньте, які вироби. І ви погляньте, як горять очі майстрів і майстринь. Це дійсно сьогодні свято, яким Сумщині потрібно і є чим гордитись. Масштабно і талановито так оцінюють презентацію економічного, туристичного та мистецького потенціалу земляки, що живуть у столиці. Мені дуже подобається, що назвали мистецькі жнива. Жнива – це вінець величезної роботи. І хотілося, щоб те, що ми мріємо, те, що ми хочемо, те, про що ми думаємо кожен день, щоб у кожного з вас збувалося, щоб ми були щасливими, щоб ми були заможними. Вам добра, довгих років життя і щастя. Гості презентації смакують органічні продукти і подовгу затримуються біля народних майстринь. Сьогодні представлення культури, як говориться, спорту, молодіжі, все це дуже радує, тому що ми бачимо, що процес, як говориться, культури у нас не останавливается, который будет объединять вообще всех без войн и без проблем. Толерантности культуры, дай Бог, мира и нашим сумчанам, и всем нашим землякам, украинцам.
Після двогодинної презентації хендмейду від майстрів Сумщини до глядацької зали на свою творчу презентацію запрошують мистецькі колективи з міських і районних будинків культури, Сумського училища культури і мистецтв імені Бортнянського та Сумської обласної філармонії. Впевнений абсолютно в нашому успіху. Чому? Тому що здобутки, які є у нас в Сумщині, вони потенціальні і унікальні. А філармонія представлена сьогодні нашими солістами. Я думаю, що кожний твір, який сьогодні прозвучать у виконанні наших артистів, це дійсно така цілюща джерельна вода. Я думаю, що отримують насолоду всі. Концерт пісенних талантів Сумщини триває майже півтори години і завершується щирими оплесками вдячних глядачів. А всім, хто підготував столичну презентацію Сумського краю, за високий рівень організації, за особисту відповідальність, почесні грамоти від керівника всеукраїнського проєкту «Мистецькі жнива». Подяка висловлюється Мельник Олені, начальник управління культури Сумської обласної державної адміністрації, за організацію та участь делегації у всеукраїнському експо-проєкті «Мистецькі жнива-2018». Подяка висловлюється Даниленко Олександру. Дякуємо. Чекаємо вас сьогодні на сцені. Дуже мистецтво України. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Чергова річниця незалежності – оцінка результативності змін в державі. На Краснопільщині після проведення тендеру розпочинається ремонт 7 кілометрів автодороги з районного центру до Угроїдів. За умови повного фінансування завершити всі роботи планується у жовтні. Так виглядає дорога, яка сполучає Краснопілля із селом Угроїди. Рух досить інтенсивний. На окремих ділянках водії скидають швидкість до мінімальної, аби об'їхати численні ями. Та тут неможливо проїхати. Якби ж вона була, тут одне направління залишилось однеї. Так, і повністю треба ремонтувати. З цим повністю погоджуються в керівництві Краснопільської ОТГ. Але, нарікають, громада коштів на серйозний ремонт таких доріг немає. Потрібна державна допомога. Дійсно, одне із тих питань, яке сьогодні, на жаль, не під силу громаді вирішити, це питання ремонту доріг, тому що це питання досить вартісне. І ми своїми силами, власним бюджетом, звичайно, цю справу з місця не зрушимо. Дуже приємно, що сьогодні всі різні структури долучилися, і обласна рада, і обласна державна адміністрація, народний депутат, до того, щоб ми спільними зусиллями цю справу зрушили. Справу дійсно зрушили. Нині тривають останні підготовчі роботи до ремонту 7 кілометрів дороги Краснопілля-Угроїди. Масштаб робіт оцінює народний депутат України Олександр Согоняко. Згадує про те, як непросто було добитися фінансування та подолати інші труднощі. Всього тендер на дорогу від Краснопілля до Угроїдів проведено на суму 56 мільйонів. Щоб зробити якісно, вже на сучасному рівні, повністю цю дорогу. На цей час є фінансування фактично на половину, так би мовити, дороги. 21 мільйон – це так звані митні кошти, які ще виділені. От вдалося виділити, вибити, якщо можна так сказати, ще в минулому році. Дуже важко проходив тендер. Там є свої нюанси. На об'єкті працюватиме субпідрядна організація «Суми Мостобуд». Обсяг робіт дорожників не лякає. На 21 мільйон ми зможемо виконати покриття, щоб якісно, десь близько 2,5 кілометрів. 2,3, 2,4, там вже в зв'язку з якими ділянками, де фрезерування, де підсипка ЧПС, міст тут попадає також в ремонт. 21 мільйон, я думаю, що ми освоїмо до кінця вересня місяця. Якщо буде повна сума, якщо ми темпи нормальні наберемо, то до кінця жовтня ми цей об'єкт здамо. Народний депутат Олександр Согоняко має намір добиватися повного фінансування робіт. Людям потрібно, щоб була зроблена дорога. Тому в вересні я буду звертатися до Кабміну, особисто до прем'єр-міністра і до керівництва Ковтодору, щоб додаткові кошти на будівництво дороги були все ж таки, щоб зробити повністю якісно всю дорогу. Щодо ремонту інших доріг Сумщини, зокрема ділянки Суми-Юнаківка, говорить нардеп, є штучне блокування тендерних процедур. Безпосередньо по відновленню фінансування дороги Н-07 безпосередньо звертався до прем'єр-міністра, але він запевнив, що якщо наші сумські дорожники, так би мовити, всі приберуть всі штучні перепони, то ці кошти будуть повернуті. Тому це питання і до наших, так би мовити, керівництва облавтодору.
і керівництво області з свого боку буде робити все можливе, щоб все ж таки сумські дороги будувалися. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. Ех, дороги, пиль да туман. Якась одвічна тема. Там підлатають, в іншому місці не проїдеш. Тому не дивно, що автомобілісти дедалі більше, при найменшій нагоді, відмовляються їхати автівками і автомаршрути замінюють на залізничні. А якщо недалеко – велосипедні. А що? І повітрям свіжим подихати, і спортом позайматися, а відтак одні плюси на користь організму. Шкода, що найсерйозніший наш ресурс – це час. І дозволити собі їхати декілька днів, приміром, на Київ у справах – нечувана розкіш. Тому чекаємо. Чекаємо гарних доріг і підтримки цього питання на всіх рівнях. Якщо за 21 мільйон зроблять лише 2,5 кілометри дороги, то відкрити оновлений медичний заклад значно дешевше – 3 мільйони гривень. Таку суму виділили з обласного бюджету на ремонт наркологічного диспансеру. Роботи тривали 2 роки. За цей час не лише оновили приміщення зсередини, а й встановили нове, сучасне обладнання. У тому числі єдиний в області хроматограф. У Сумському обласному наркологічному диспансері щодня обслуговується понад 500 пацієнтів. Аби забезпечити людям гідні умови лікування, 2 роки тому розпочали ремонт, на який із обласного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Нині будівля повністю оновлена зсередини. Набагато кращі умови. Там у нас були один кабінетик, ми всі ютилися в одному кабінеті. Зараз кращі умови, світло, простору. Так що приймаємо пацієнтів, міста багато. Ремонт провели на всіх поверхах та у всіх кабінетах. Оновили і клінічну лабораторію, де вже встановили сучасне обладнання, у тому числі сучасний хроматограф. Працює він таким чином, що людину просто обстежують, беруть сечу кров і пропускають через цей унікальний прилад. І вже, скажімо так, комп'ютеризовано показує, скільки людина вжила алкоголю. От це один у нас апарат, скажімо так, єдиний, повторюю, в області. Повністю укомплектований і штат лікарів – наркологи, психіатри, психотерапевти. На сьогодні у диспансері працює майже 80 людей. Ми вже працюємо, ми відкрилися, але ще проводимо деякі доработки і потрошку переїхали останні. От уже кабінети в нас і з того тижня вже працюють усі в повному обсязі. Тут буде і завідуючий, і головний лікар кабінет буде, бо звертаються громадяни, щоб вони не курсували між нашими структурними підрозділами. Ми будемо також прийом вести громадяни тут. Відтепер в одному приміщенні лікуватимуться пацієнти, що обслуговувались на вулиці Лучанській, колишня Свердлова, Ковпака та в обласній поліклініці. Тут же будуть проводити огляди водіїв на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. Передбачений і денний стаціонар. Умови покращувати потрібно було. Фінансового ресурсу зайвого, всі ми знаємо, немає. І лише об'єднавши заклади, ми вивільнили кошти, скоротивши адміністративний штат, головних лікарів, бухгалтерії не потрібні. Все це сьогодні знаходиться в одному місці, оптимізоване. Ремонт наркологічного диспансеру проводять у рамках обласної програми розвитку закладів охорони здоров'я третинного рівня. Її мета – наблизити своєчасну та високоспеціалізовану медичну допомогу до кожного жителя області. Головне для нас – це те, що хворі отримають комплексне обслуговування в одному медичному закладі. Безумовно, ми не забуваємо і про тих хворих, які стаціонарно були на колишній вулиці Свердлова. І для них зараз виділяється 6 мільйонів гривень для того, щоб те приміщення, колишнє приміщення обласної лікарні було підлаштовано під їх потреби. Сьогодні ми обговорювали з Тарасом Володимировичем і з начальником управління капітального будівництва ще що потрібно зробити. І я думаю, що депутатський корпус підтримає і допоможе для того, щоб ви працювали в таких нормальних умовах. Ну що, шановні, тепер можна спати спокійно. Наші посадовці в змозі нас захистити. В прямому сенсі цього слова. На Охтирщині цього тижня провели заняття зі службовцями органів державної влади і місцевого самоврядування з метою поновлення навичок особистій бойовій підготовці та управління підрозділами територіальної оборони. Нагадаємо, широкомасштабні військові навчання мають пройти на Сумщині вже наприкінці вересня. На Охтирщині тривають навчання «Захисти свій дім, захисти Україну».
На навчальних зборах присутні сільські голови, голови райдержадміністрації, рад, керівники структурних підрозділів трьох районів – Великописарівського, Охтирського і Трастянецького. З цих трьох районів буде формуватися вже батальйони територіальної оборони, і ці батальйони будуть формуватися вже в бригаду територіальної оборони, яка буде загальна бригада на території Сумської області. Автомати, кулемети, гвинтівки, ручний гранатомет. Присутнім демонструють види озброєння і техніки, що використовуються в Національній гвардії та Збройних силах України. Цифрові засоби зв'язку типу «Мотороли». На даний момент це з'являється ранцева радіостанція. Радіус роботи неї складає 30-35 кілометрів. Поруч військові машини. Найновіша і найсучасніша з них – «Варта». 17-тонний броньований автомобіль, зроблений в Україні. Машина зроблена на базі МАЗа, мотор ЄМЗ, коробка передач, здесь 8-ступенчата, 9-я передача, понижена передача. Значить, на трасі розвиває скорість 120 км в час, стекла тут бронірувані, видержують колба, взагалі ця колба видержує пулю, бронірну пулю 7,62. Це нова техніка, і вона вже європейського зразка. Мене здивувало, що є вже кондиціонери, є камера ночного бачення. Тобто, в принципі, все сучасне, що є, воно зараз тут поставлено, і люди можуть ознайомитись. Впродовж навчальних зборів учасники вчать прийомам рукопашного бою зі зброєю та без. А ще, як правильно діяти в екстремальних ситуаціях. Військовослужбовці максимально підготовлені, і у них нету відчуття страху, вони знають, що буде відбуватися. Те, що відбувається, випробування і справді не для слабкодухих. Психологічну смугу перешкод погоджуються пройти самі учасники навчань. Окрім цього, психологи підготували вправи павутинка і лабіринт, що вчать навичкам правильної злагодженої комунікації. Одна особа буде у нас поранена, пошкоджений зір, ми її заплющуємо очі. Друга особа буде комунікувати за допомогою вербальної комунікації, тобто слова, і не боятися довіряти своє життя і здоров'я своєму товаришу, тобто двостороння комунікація. Завершальну крапку ставлять на полігоні. Тут учасники отримують чіткі інструкції щодо користування пістолетом та автоматом. Саме головне – це в будь-якій зброї нас відсоєдняємо магазин. Потім ми перевіряємо на незарядженість. Тобто знімаємо із запобіжника, відводимо затворну раму назад, дивимося, чи немає патрона в патроні. Тобто він має настати отаким метром в порядку. Скидаємо запобіжника. Навчальні збори на Охтирщині добігають кінця. Учасники говорять, такі заходи вкрай важливі. Я вважаю, вкрай необхідні такі заходи. Відпрацьовується система взаємодії, відпрацьовується те, що завжди в будь-якій країні, яка себе поважає, повинно бути. Це умови територіальної оборони, це патріотичне виховання, це захист економіки, це згуртування населення навколо спільної мети. І це є найголовнішим. Взаємодія підрозділів Збройних сил та резервістів, залучених до бригад територіальної оборони, має бути бездоганною. Тому на Сумщині відповідально готуються провести навчання підрозділів тероборони. Широкомасштабні військові заходи пройдуть в області з 27 вересня по 8 жовтня. Загальна кількість людей, які будуть подані на навчання, є достатньо високою. Це 3665 осіб. Але вже зараз ми бачимо, що ми спроможні дати таку кількість, причому не тільки кількість, а й якість. Тобто це будуть мотивовані люди, які вміють поводитися зі зброєю і хочуть захищати свою вітчизну. Нині Сумщина в п'ятірці кращих областей з розвитку системи територіальної оборони. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Родюча земля, працьовиті, усміхнені люди. У цьому секрет успішності території, вважають у Коровинській громаді, що на Недригайлівщині. Фотозона, виступи артистів, майстер-класи, великий ярмарок – так відзначили День села цьогоріч. А в подарунок отримали новий шкільний автобус для опорної школи. Один із найстаріших населених пунктів Сумщини – село Коровинці, відоме з кінця 11 століття. Проте й до сьогодні коровинчанам вдається берегти свою історію та багаторічні традиції. Сільський голова говорить, це не дивно, бо головна риса його односільчан – бажання самовіддано працювати та вміння добре відпочивати. Звичайно, люди, ми пишаємося тим, що у нас у селі в свій час працювало 5 героїв соціалістичної праці. Сторіччя в цьому році 1 липня відзначили загальносільським заходом сторіччя бувшого голову колгоспу нашого села Ялового Івана Ніколовича. Крім цього,
Ми гордимося нашими виходцями із села Єпіфанов Анатолій Олександрович, всім відома особистість на всю Україну. Лаврик Микола Іванович, народний депутат, він теж виходить із нашого села. Лаврик Віра Іванівна і багато-багато інших, які не поривають зв'язки із селом. І навіть сьогодні, у день свята, вони тут разом з нами святкують. З давніх давен на Маковія в Коровинцях проводили ярмарок. Традиції не змінюють і зараз. 23 роки поспіль відзначають 14 серпня ще й День села, який вважають днем зустрічі односельців. Нардеп Микола Лаврик зізнається, і сьогодні черпає сили від рідної землі. Є такий луг тут, Гордіївщина називається. Значить, от все життя я пам'ятаю саме цей луг. Весною, в кінці травня, спочатку розквітав цей луг розноцвіття. І коли я проживав тут на Сумщині свій час, значить, багато років, і коли мені дуже важко було, то я сідав в автомобіль, їхав туди, сідав посеред лугу і любувався цією природою. І де й сила бралась. І рішення зразу приходили. З 1 січня почала діяти Коровинська громада, яка об'єднала три сільради. Тут працює два агропідприємства, потужна соціальна сфера. Скориставшись можливостями, що дала децентралізація, громада вийшла на новий рівень. Коровинці сьогодні в сучасному, сказати, побуті – це новий образ сільських територій. Відтворення села, в новій ОТГ. От будинок культури у нас добре, але амбулаторію ми сьогодні, у нас буде нова. Ну і, звичайно, дороги, освітлення. Все робимо для того, щоб людям жилось краще, щоб нікуди не їхали. У нас є майбутнє в цій громаді, і мені дуже приємно, що і моя частинка, і душі, і допомоги є у цьому моєму рідному селі. Два роки тому за кошти ДФРР утеплили дитячий садочок. Згодом розпочали реконструювати і утеплювати Коровинську загальноосвітню школу, що є опорною. Цьогоріч почали роботи по інших об'єктах громади. Дійсно, децентралізація за ініціативою президента і уряду, яка проводиться, вона дає свої плоди. І ми бачимо тут і по приміщенню школи, по тому, що тут вже збудована і буде будуватися. Те, що спільними зусиллями зроблено громадою, депутатами обласної ради, Верховної ради, адміністрації, активістами, ми бачимо конкретний результат. А це найголовніше. Місцеві говорять, вони патріоти своєї землі, на те є вагомі причини. Чистота, порядок, згуртованість, народний хор, де не у кожному селі є. Що я особливо? Ну, люди наші, наша земля. У нас два колгоспи, Довіра, СК Агро, дитячий садок. Ну, що в нас? Ну, у нас все особливе, все особливе. Ми живемо над трасою, у нас траса тут Суми-Київ. Саме краще на Україні. Наше село такого другого немає. Маляв красиве. На берегах річки Сули. У нас тут і відпочинок на Сулі, і дітям, і дорослим. День села гуляють з особливим розмахом. Шкільний стадіон, як і багато років тому, перетворився на ярмаркову площу. Тут і продають, і купують, співають, і танцюють, наливають, і пригощають. Частуємося солком, пиріжечками, кавунчики голландські. Дитинка народилася, вже хоче в освіту. Валентина та Михайло Лаврики демонструють все, що зуміли виростити на щедрій коровинській землі. Говорять, кожен рік намагаються здивувати чимось новеньким односельців. Оце домашнє наше все. От персика, персик привезений з Крима, коли там відпочивали, це більше 20 років назад. І з кісточки виросли такі персики. Думали, ну може дичка якась буде, ви подивіться, яка красота. І груші, і баклажани, і помідори. А погляньте, які помідори незвичайні. В принципі, ця атмосфера, оце все, ми живемо цим, ми молодіємо разом з цим, ми задоволені, ми готуємося, трошки не досипаємо, трошки украдаємо свій вільний час, але щоб зробити для людей приємним. Надвечір урочистості. На сцені почесні гості та видатні земляки. З нагоди свята за вагомий внесок у розвиток територіальної громади кращих працівників відзначають грамотами обласної влади, подяками нардепа. Та головний подарунок для громади з рук очільника області отримує директор Коровинської школи. Сьогодні так склалося. Події проведені були тендери і закуплений для громади автобус за кошти освітньої субвенції на умовах співфінансування. Громада додала 534 тисячі і загалом було освітньої субвенції більше 3 мільйонів. Автобус у нас получився десь 1 777 000, отак. І коштів було на 3 автобуси. Тобто це перший автобус ми сьогодні вручаємо в Коровинську громаду. Ну, подарунок до свята.
Гуляння тривають весь день. Атракціони та розваги, говорять кировенчани, залишать багато позитивних емоцій, які дадуть наснагу працювати далі на благо рідного села. Моє рідне село! Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Ігри амазонок. Жіноча грація помножена на силу і витривалість. У Сумах вперше відбулися богатирські ігри для дівчат. Тому, гадаю, не варто тепер називати жінок слабкою статтю. Лише нещодавно на першому тополянському пляжі в Сумах відбулись ігри найсильніших українських богатирів. А нині сумчани в нетерплячому очікуванні змагань абсолютно нового формату. Богатирські поєдинки для дівчат. Ігри амазонок. Ексклюзив для Сум. В упрек легенький мені поставили дівчатки, що ми їх не пригласили на богатирські ігри к ребятам. Ну і от родилась ідея провести для них. Я думаю, зрителям і учасницям даного мероприятия понравиться, тому що приготовлено доволі таки зрелищні упражнення. Плюс то, що це буде вперше, так як для девочек проводились только командные соревнования, турниры, а это именно только сугубо, почему и название «Амазонки». Свято розпочинають юні сумські боксери, що тренуються у міських спортивних клубах. Тим часом дівчата розігріваються перед першим стартом. Сьогодні це в 10 разів крутіше буде, ніж минулого разу. Хоча хлопці показали себе справжніми спортсменами, атлетами. І ну, просто це було, виглядало дуже атлетично, спортивно, міцно. Але сьогодні, я думаю, це буде ще красиво, граціозно, по-жіночому. 8 сумчанок і 2 киянки – учасниці перших ігор амазонок різного віку, але кожна вже профі кросфіту. Це спеціальна програма на силу і витривалість. Вправи з вагою власного тіла плюс високоінтенсивні пауерліфтинг, гімнастика, гирьовий спорт, вправи стронгмена. Чому мальчики тільки цим займаються? Це розвиває тіло. Лично я тренуюсь 5 разів в неділю по 20 годин. Я перший раз на таких соревнованнях. Мене пригласила тренер, пригласила спробувати. Це море емоцій, нове знайомство і тільки позитив. Перший конкурс найтяжчий – кантування колеса вагою 110 кілограмів. Марина Коба – досвідчений тренер одного із сумських спортивних клубів. Багаторазова призерка всеукраїнських змагань з кросфіту. Здається, дуже легко перекидає колесо до фінішу. Однак така вага підкорюється не всім. Дехто сходить зі складної дистанції. Наші Анні забороти. Бачки з підтримки навіть колеса, щоб бати легше. Величезного колеса. На дворі неймовірна спека, дівчатам дуже-дуже важко. Далі етапи нелегші. Піднімання колоди на витягнутих руках, рух імпровізованої годинникової стрілки вагою 70 кілограмів, підтягування колеса канатом, перекидання через плече 20-кілограмового мішка, пробіжка у воді з пивною бочкою на плечах і прогулянка фермера. Глядачі дівчат підтримують, але й співчувають. Я вважаю, що чуть-чуть поменше треба. Тяжа повинна бути немножко відповідальна для дівчат. Атлетичні дівчата – як кращий приклад для наслідування. Семирічний Федя вже сьогодні готовий до подібних стартів. Хоч не дістає до спортивних снарядів, однак на турніку показує дива спортивної майстерності. Так і не тільки. Але виконання правильне, найкращий Вікторію Лещенко. Лучший! Опускайся ніж, вниз опускайся. Вниз! Пойдем переворот, сколько сделали? 39 раз. И что, тебе совсем не тяжело? Ну, копейку тяжело. А это для какой-то мечты или для чего ты делаешь это? Ну, я делаю для папы.
чтобы он хочет, чтобы я был сильным. Нарешті всі виснажливі етапи богатирських поєдинків пройдені. Амазонки отримують від організаторів квіти, медалі й подарунки. А перемогу вибрала киянка Анастасія Андрущенко. Дуже було важко, жар, спекотно, дуже важкі конкурси, неочікувано. А який снаряд був найважчий? Найважчий – це перший конкурс з колесом 110 кілограмів. Взагалі два роки тренуюся. Займаюся кросфітом. Ну, тренуюся багато, 6 разів на тиждень тренування. Перші ігри амазонок матимуть своє продовження і наступного року. Організатори обіцяють сюрпризи і сумчанам, і учасницям. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Тож, як казала Фаїна Раневська, жінки – це не слабка стать. Слабкими можуть бути тільки гнилі дошки. Та це не означає, що нас не треба берегти. Хто ж тоді спече смачний пиріг з яблуками на Спаси, який відзначатимуть 19 серпня? Яблуневий Спас називають днем зустрічі осені і перетворення природи. Народні прикмети говорять, що 19 серпня можна передбачити погоду на наступний сезон. Якщо день сонячний, безхмарний, то осінь буде сухою. А якщо дощовий, то варто чекати осінь мокру. А ось ясний день віщує морозну зиму з хуртовинами. А на сьогодні це все. Побачимося за тиждень.